Сергій Стерненко залишається на свободі. Клопотання прокурора про обрання активісту запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою не було розглянуто. Адже адвокати обвинуваченого подали інше клопотання про відвід суддів. На думку захисту, служителі Феміди, які слухають справу про навмисне вбивство, були задіяні в інших провадженнях, у яких теж фігурував Стерненко, тож не могли бути неупередженими. Судді задовольнили заяву адвокатів. Стерненко та його юристи назвали це рішення маленькою тактичною перемогою. Проте вони наполягатимуть на зміні територіальності підсудності. Оскільки тут дуже багато слухалось справ Сергія Стерненка в Приморському суді, то тут, очевидно, не залишилось жодного судді, який би міг зберігати об'єктивність і не був тим чи іншим способом дотичний до його справ, відповідно, мав якусь певне упередження по відношенню до Сергія Стерненка. Тому, швидше за все, ми будемо більш наполегливо наполягати Верховному суді про зміну територіальної підсудності в справі Сергія Стерненка. Будемо звертатись до Верховного суду повторно з вимогою змінити підсудність на місто Київ, оскільки, як ми вчора бачили, прямо перед судовим засіданням на мене намагались напасти. Причому організатором виступала та сама людина, яка організовувала і третій напад, за відбиття якого мене тут сьогодні судять. Будемо бачити, що буде далі, будемо інформувати про те, коли і де будуть проходити судові засідання, і я переконаний, що переможемо. Нагадаю, Сергія Стерненка підозрюють у навмисному вбивстві. В ніч на 25 травня 2018 року, за словами активіста, на нього напали двоє, коли він з дівчиною повертався додому. В результаті Стерненко зазнав порізу руки та струсу мозку. Водночас Іван Кузнєцов загинув від колоторізаних ран, а його спільник Олександр Ісайкул утік з місця конфлікту. Стерненко наполягає, що скоїв вбивство з мотивів самозахисту. Натомість слідство наполягає на версії про навмисне вбивство. Адже, за даними слідчих, активіст наздоганяв Кузнєцова, коли останній вже не становив загрози Стерненку.